Доброго ранку, ми з Оклахоми, їду з малими дітьми до неньки. Вони сьогодні будуть проводити час з її малими. Так що вони вже були готові, вони вже чекали десь годину тому. Але наша дівчинка Тринеті спала, поки я вже сказала, слухай, я не зрозуміла, ти ж хотіла до Кейті. І вона одразу прокинулася. Давай їсти і вже, коротше, мене підганяли, так що їдемо. Сьогодні вони проводять час з друзями. Джашик дуже-дуже в захваті. Його улюблений друг, каже, він мій кращий друг. Це Віні, якому 12 років майже. Так що, поїхали. Так, дітей я вже збросила, вони задоволені, трохи потренділи з Нарінкою. І їду до мами. Вона ж в цьому ж городі і везу її 4 бутеля. Вона казала, що провезла їй банки, що якщо що, щоб було де, в чому закривати її. Так що поїхали. Дивіться, мамино вино. Тут така техніка. А що воно в воді робить? Що це таке? Ні, ну я це розумію, що якась трубка, якісь газики, мабуть, виходять, да? Але а воду нафіга? Чи щоб вона не воняла, я не знаю. Ну, коротше, але отут у нас наше вино. Вона там вже бродила, чи що вона робила. Ну, коротше, це вже наступний крок, бо вона вже проціжувала його. Ну, коротше, ті, хто роблять вино, мабуть, знають, що це таке. Я не дуже це знаю, але сподіваюся, що мене навчать. Будемо робити вино. З чого тільки, на що руки покладемо, на то буде вино. Я не знаю. Ну це оце з винограда. Ну що, нормально? Прикольно, я чекаю. Коротше, мама вже побула. Ну я показувала вам вино, так. Да? Вона вже подарунок передала для Джульєти. Каже, ну щоб мені не приїжджати. Я кажу, та в суботу їй все одно не буде. Вона вже, кажу, зробила собі плани на цілий день, так що не хвилюйся. Так що везу її подарунок. Як завжди, поїхала додому. В домі у мене тільки дорослі діти, прикиньте, дикість. Так, ми з Джульєтою приїхали в Trader Joe's, купимо деякі продукти. Перед тим, як я улечу, хай вибирає, що їй хочеться, що там кому хто, що, і ну, що було. Щоб потім за це не хвилюватися. Добре, пішли. Після Trader Joe's Джульєта попросила, щоб її відносила до Майклс. Вона хоче купити якусь фарбу. І от the best in Ardy Beyond. Works, боже. Я кажу, тільки скоро, швидко, щоб наша ж є морожена їжа. Обирає золотий фарбу золоту. Вона до цього красила рамку золотий, але він такий якийсь рожевий золотий. Я кажу, я не це хочу. Після того, як поміняла свої ці рамки, хочу змінити колір. Ай, люблю цю крамницю. Ми вже Best in Body. Ось така рука. Тут прям все під Хеллоуін. Коротше, вони вже готові, але як це світінь. Look at the freaking light. Так, швиденько показую, що я купила в Trader Joe's. 3 курочки тільки масала, персики, булгогі біф, з кімчі і рис. Отаку пасту, прецели в шоколаді для оладій, для панкейків, мікс. Тут отаку пасту, отаку. Бурітос з квасолією, рисом і сиром, банани, вино кавунове, тут у нас мідії копчені, 2 баночки, такий рамон, місо і отакий
з курочкою. Три такі вафлі, банани, як сказала, так. Мої улюблені еспресо боби шоколаді, брауні. Брауні з печивом. От таке Red Curry Noodles, макарунс, паєя, мафини, отака паста, чікен самосас, три упаковки шоколадних круасанів, такі спрінг ролс зі свинини. Тут зелений чілі куриний місочка. Креветки. От такі сосиски в тісті. Спагетті. От такі щось таке. О, такі нектаріни. Макарони з сиром. Дві от таких штучки. Перці. У нас кесадія з овочами. І сир маскарпоні. Так, забрала дітей. Їм недостатньо, їй ніколи недостатньо, ми вже нагуляли. Що? Я бебі. Коротше, ми їдемо додому. Так, працюємо над вечерю, тут в мене креветки, грібішки маленькі такі, і кальмари. Ну, що розогріла добре, але щось не дуже. І я змішаю це з цією паєєю, щоб більше було там. Бо тут це так виглядає гарно, але насправді це не так. І, коротше, буде в мене багато морських гадів моєї паєї. В нашій. Я це все сама не з'їм. І виходить така вуаля. Ну, тут бачите, тут, блін, хоч морепродуктів скільки. Добре, як мені сподобається. Вона так і не купила Майкс. Вау, ми дивіться. Боже, яке ж воно велике. Мама родна, оце Джулієта. А це оце страховисько. Капець, ну це ж буде воно з'являтися. Тепер у нас... You know, we're gonna see this in our neighborhood. Somewhere. You've seen the skeletons? Я не здивуюся, якщо ми побачимо це скоро в нашому сусідстві. Скелети великі ми вже бачили. А тепер треба чучело. Делайла! Доброго ранку, ми з Оклахоми. Вже пекло, вже 98 градусів. Капець! Мені треба їхати в один там департмент, бла-бла, коротше, папірчики там здати, бо і для мами там треба щось узнати. Бо скоро уїжджаємо. Коротше, даю вам знати. Бо я все тягну. Коротше, я з молодшими трьома дітьми летимо до Айдахо. Так що ми летимо до Лілі, до Хлої, до Рона.
Так що скоро будуть у нас відео з Айдахо з моєю сестрою. Так що такі справи. Трініті ніколи не бачила Хлою. Ну і ми, я, Скарлет і Джашик бачили, коли вона ще зовсім бебічка була. І Джашик точно її не пам'ятає. Але дуже-дуже в великому захваті, що ми будемо летіти на літаку. Так що отакі справи. Добре, так що треба мені зробити деякі справи перед тим, як я поїду у відпустку. Угу! Так, з паперовими справами я справилась. Зараз я їду до крамниці ресторанного приладдя. Запитала Джулєту, який вона торт хоче завтра. Джулєті 21 рік. Так що? Мені кажу, шоколадний. Вона зазвичай полюбляє шоколадний. Каже, я люблю шоколадний, але, каже, я ніколи не можу закінчити один шматок торта, тому що, ну, зазвичай він більш такий тяжкий. Кажу, я хочу щось таке літнє, легке. Каже, я не знаю, чи таке існує, але, каже, я хочу персиковий торт. Я кажу, буде існувати, я щось придумаю. Так що, хочу поїхати до цієї крамниці, там вони продають багато різних сиропчиків з різними смаками. І хочу купити персиковий. Також у мене ще є персикове вино, я можу додати або до кремчика, або пропитати бісквіт. Ну, коротше, персики ми купили, ну, щось буде. Поїхали. Отакий сироп. Персиковий. Будемо дивитися. Будемо пробувати, експериментувати. Коротше, отакий у нас колір був. І зараз вона робить більше золотий. It looks good, I like it. Me too. Yeah. Нашла якусь таку фігню, щоб вона мені не малювала на бетоні або траві. Так, я з Джулієтою їдемо до крамниці. Вона мене вчора питає, мама, що ти мені подаруєш? Я кажу, що, гроші, що я можу подарувати? Коротше. Каже, а ти можеш мені купити сукню? Каже, бо ти мені подаруєш гроші, а я не зможу їх витратити на себе. Ну, коротше. Каже, я просто, мені вона дуже сподобалася, але ціна не сподобалася, для себе я не куплю. От така в мене дитина. Я кажу, добре, поїхали. Куплю тобі сукню. Так що ми їдемо, ми вже починаємо святкувати. Так, Джулєта. Які ми золоті тут. От таку сукню вона хоче. Але вона хвилювалася, що не буде її розміру, що піде. Може хтось купить. Купила я засушені персики, перемолола в пудру, буду додавати до бісквіту. Ми додивилися Better Call Saul. Закінчили. Зараз торт. Духовки бісквіт випікається. Бісквіт вийшов. В ньому пудра із сушених персиків. Але я також буду використовувати пропитку персикову. І, мабуть, продекорую зі свіжими персиками. Ну, подивимось. Зараз він остигає. Так, коротше, у нас майже вже 12-та година, ще не північ, але ми зі старшими дітьми, з Джулієт і Гейбом, їдемо в ірландський паб. Так що, так як в 12 в північ у Джулієти буде виповниться 21 рік, я її беру до пабу купити її перший напій алкогольний, ну, легальний. Так що, поїхали. Так як у неї вже все розплановано на завтра, я з нею буду святкувати зараз. Ти
Одна хвилина після півночі ми замовили наш перший дрінк і отримали з днем народження привітання від нашої офіціанки. Так що перший алкогольний напій в ресторані. Це малиновий, називається коктейль Сейді. У мене от такий тут. Чого ти таке не мав? Я вже й не пам'ятаю. I got daily... What is this? I can see. Daily Robin Irish Gold. От, там і віскі, там ще що хочеш. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Julia. Keeps like participate. Happy birthday to you. You didn't make a fish. Well, you have plenty of opportunities. Це ресторан Ледак, безкоштовно для іменинниці. Вона попросила суп. Ми вже їли, так що ми не голодні. У нас десерти. Вона супчик їсть, потім це. У мене крем-брюлей. І вам у нього чизкейк. І також у нас мороз. Всім смачного та їсти. Ну все. Десерт поїли. От святкували. Доньки моїй 21 рік. Йдемо додому. Каже, щас, каже, я як завалюсь. В ліжко і буду спати. Гейба насморк. Він тільки бігав до туалету, щоб висмакатися. А так все добре. Тихо. Ю! Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд, реклами, коментарі, полюбляйте. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І бабай.